яким не здавався нам пасхальний період, який вже закінчується, не здавався нам довгим, але виявилось, що він за короткий, щоб повністю прочитати протягом цього періоду книгу «Діяння апостолів». Дуже ми читали скорочений текст, цілі цікаві фрагменти були опущені. І ось сьогодні вже бачимо Павла перед ще ув'язнений в Кесарії, перед царем Агрипою, Веронікою і Ефестом, римським начальником. І знову ця історія скорочена, бо там між ними був досить цікавий діалог. Павло намагається їх навернути на християнство, цього царя Агрипу. Той такий здивований: «Павло, чи ти хочеш, щоб і ми стали християнами?» Каже: «Так, хочу, звісно, прагну цього, щоб всі ви стали такими, як я, християнами». Ну і далі все ж таки його відсилають до Риму. І знову цілі пригоди, як вони подорожували кораблем, як вони розбилися на Мальті, як врешті там його ще гадюка вкусила і так далі. Дуже цікаві пригоди, які ми, на жаль, в літургії слова читати вже не будемо. Але дуже заохочую, щоб хто ще не читав «Діяння апостолів» повністю, взяти цю книгу і дійсно її дочитати. І потім Павла привозять до Риму, і на цьому ця книга закінчується. Він там перебуває, в домі, під домашнім арештом, тільки зі своїм сторожем його сторожив там, перебував 2 роки, як пише, на власному утриманні, до нього приходили всі, хто хотів, а він їм проповідував Боже Царство із усією відвагою, беззаборонно навчаючи про Господа Ісуса Христа. Така книга закінчується такою перспективою, що все добре. Коли Лука писав «Діяння апостолів», і Павло, і Петро вже загинули мученицькою смертю за часів Нерона. Але він про це не пише. Він, не знаємо, не хоче про це писати. Може, не хоче, щоб його книга закінчувалася якоюсь трагічною нотою. Не хоче писати про мучеництво, тільки відкриває якби таку перспективу, що все добре. Він живий, він проповідує далі. Трудно сказати, що він мав на увазі. Сьогодні в Євангелії Ісус також говорить Петрові, якою смертю він прославить Бога. Але після того відразу каже: «Іди слідом за мною». Так би хотів сказати: не думай про цю смерть свою. Не думай про те, чим закінчиться твоє життя, бо зараз почнеш собі: а що ж це буде, а як я загину, а чи дійсно моя смерть буде прославленням Бога, чи може знову буду втікати від неї, як я раніше втікав, щось такого. Ні, не думай про це, іди слідом за мною і паси мої вівці, це є твоє завдання. Це та перспектива, яка перед тобою відкривається, твоє завдання, яке ти повинен виконати. І так само з Павлом, коли його привезли до Риму. Я думаю, що Лука не хотів писати нічого про його смерть, про те, як закінчиться його життя, не тому, що не хотів якби закінчувати чимось трагічним. Я думаю, що він взагалі не хотів закінчувати. Цей кінець «Діяння апостолів» якби, ну так, одна історія доходить до кінця, але починається нова історія. Новий заповіт не закінчений, так, його книги обмежені, але він триває протягом історії і зараз триває. І ми самі його пишемо нашими життями, нашими вчинками, діяннями, нашою вірою. Сьогодні згадуємо Филиппа Нері, великого святого, якого, як ми
чули на початку, називали апостолом Риму. Здавалося б, Петро і Павло – ось апостоли Риму. Вони принесли християнство у Рим. Вони навернули перших там мешканців. А Филипп Нерій, 16 вік, здавалося б, Рим – столиця християнства. В Римі папа, в Римі того часу будували, власне, цей на Ватикані базиліку Святого Петра, перебудовували. Здавалося б, повно церков, повно священників в Римі. Як там ще можна бути апостолом? Ні. А виявляється, що можна було. І навіть треба було. Є така історія з життя святого Филипа, бо в той час жили також інші святі. Святий Ігнатій Лойола, його приятель теж, Франциск Ксаверій. І, власне, Франциск Ксаверій, великий місіонер, повернувся того часу з однієї з своїх подорожів на Далекий Схід. Зустрівся з Филиппом Нерій і розповідає йому. Зустрів стільки, так багато людей, цілі народи, які потребують Євангелія. А Филипп Нерій йому відповідає: «Отче, ви вийдіть на вулиці міста, і ви побачите багато людей, які також потребують Євангелія». І це є правда. Це є правда. Це не значить, що не треба місіями займатися, теж треба, але також і не забувати про себе, про своє рідне місто. І не тільки про тих, які ще не чули Євангелія, ще не знають Христа. Ми також потребуємо Євангелія. Ніби нам здається, що ми християни, свідомі, охрещені, ходимо до церкви дуже добре. Дуже добре. Але це не значить, що наша історія на цьому закінчилась. Що ми можемо бути вже впевнені в своєму спасінні і вже нам більше нічого не треба. Треба. Всі ми потребуємо Євангелія. Всі ми потребуємо жити щодня, жити і розважати Слово Боже.